Вітаю! В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. 56 років позбавлення волі на 4. Такий незаконний вирок ухвалив Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону стосовно учасників так званої 3-ї Бахчисарайської групи. Суд всех признал виновными в совершении инкриминируемых преступлений. Напомню, что им меняли попытку насильственного захвата власти и участие в деятельности террористической организации. На 17 років позбавлення волі в колонії суворого режиму засудили Сейтумера Сойтомєрова, на 14 років Османа Сейтомєрова. Рустем Сейтмеметов отримав 13 років несвободи. Амет Сулейманов – єдиний із фігурантів справи, який перебував під домашнім арештом, засуджений до 12 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Причина – проблеми зі здоров'ям. Російський суддя оголосив вироки за 10 хвилин. Ключевыми доказательствами в этом уголовном деле, по сути, явились показания двух свидетелей, которые пожелали, чтобы их подлинные данные остались засекреченными. Мы считаем абсолютно это неправосудно и необоснованно. Безусловно, нами будут подготовлены апелляционные жалобы в установленный законом срок. Також чоловікам російський суд назначив обмеження волі після закінчення ув'язнення. Сейтомєру Сойтомєрову – 1 рік і 6 місяців. Іншим фігурантам справи обмеження винесли лише на 1 рік. Це означає, що після звільнення чоловіки не зможуть покинути територію тимчасово окупованого півострова. Також не матимуть можливості змінити місце роботи та проживання без повідомлення окупаційній поліції. Незаконно засуджені фігуранти сфабрикованої справи Хізбут-Тахрір захисту висловили невизнання вироку. Також вони виразили убежденность и уверенность в том, что эти сроки они не отсидят, они выйдут раньше, поскольку то, что сегодня происходит, это несправедливость. А несправедливость имеет свойство долго не жить, а справедливость имеет свойство торжествовать и распространяться по земле. З окупованого Криму до зали суду в російському Ростові-на-Дону приїхали щонайменше 20 людей. Вони вдягли футболки та тримали плакати із написами на підтримку незаконно засуджених. Я не согласен с тем, что их обвиняют в терроризме, потому что они не предъявляли никаких террористических мотивов. Поэтому это меня возмущает, и я вышел для того, чтобы проявить солидарность. Мы все понимаем, что использование антитеррористического законодательства в Российской Федерации именно в этом суде проходит в целях преследования крымских татар, граждан Украины. Вот, и это еще одно подтверждение. Будет соответствующая реакция Министерства иностранных дел. А мы здесь в Минконсульстве Украины будем поддерживать наших граждан, насколько это возможно. Напередодні 25 жовтня фігуранти 3-ї Бахчисарайської справи виступили в залі суду із останнім словом. Как они обратили внимание суда, это последнее слово в суде, но не последнее слово в рамках всей борьбы за отстаивание своих прав. Два брата Сейтомєровых рассказали то, что по сути сегодня повторяется то, что произошло с их дедушкой, который также находился в следственном изоляторе в Симферополе и в дальнейшем был расстрелян по аналогичным, предъявляемым сегодня нашим доверителям, обвинениям в терроризме. Нагадаю, у березні 2020 року в будинках братів Сейтомєрових Османа та Сейтомєра, а також Рустема Сейтмеметова та Амета Сулейманова окупаційні силовики провели незаконні обшуки. Чоловіків затримали та звинуватили у причетності до забороненої в Росії та окупованому Криму організації Хізбут-Тахрір. Українським же законодавством діяльність організації не є заборонена. Ірина Сорока. Новини на Суспільному. Крим. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова засудила незаконний вирок стосовно 4 громадян України. Російські прокурори домоглися незаконного ув'язнення кримських татар та злочин, який вони не скоювали. Вражає нікчемність і надуманість доказів, наведених російським обвинуваченням. Усі вони зводились до показань 2 таємних свідків ФСБ, які постійно плуталися у своїх свідченнях. Засуджує незаконний вирок стосовно громадян України. Здійснюючи судилища над кримськими татарами та іншими незаконно утриманими українцями, країна-окупант РФ порушує норми міжнародного права.
Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та Загальну декларацію прав людини. Закликаю представників міжнародних місій, правозахисних організацій та дипломатичного корпусу змусити РФ припинити безпідставні затримання та судилища над незаконно ув'язненими громадянами України та повернути їх на батьківщину. Сайт «Меморіал» наводить такі дані про незаконно засуджених. Сейтумер Сейтумеров народився 28 червня 1988 року. Мешканець Бахчисараю, активіст кримсько-татарського руху «Кримська солідарність». Має вищу освіту за фахом історика. Працював муляром. Одружений, має малолітню дитину. Осман Сейтумеров народився 4 червня 1992 року. Мешканець Бахчисараю, активіст Кримської солідарності. Має вищу освіту, працював таксистом. Амет Сулейманов народився 25 жовтня 1984 року. Мешканець Бахчисараю, активіст Кримської солідарності. Має середню спеціальну освіту, столяр. Одружений, має 3 дітей. Був під домашнім арештом з 12 березня 2020 року по 29 жовтня 2021 року, коли його взяли під варту. Амет Сулейманов – людина з інвалідністю. Потребує регулярного медичного догляду, оскільки має серйозні проблеми з серцем. Рустем Сейтмеметов народився 28 березня 1973 року. Мешканець Бахчисараю, має вищу педагогічну освіту. Працював будівельником, одружений, має 2 малолітніх дітей. Додамо, що Осман Сейтумеров і Сейтумер Сейтумеров – рідні брати. Рустем Сейтмеметов – їхній дядько по материнській лінії. Таким чином, одна з кримських родин залишилася одразу без 3 годувальників. Про вироки фігурантам справи, справжні мотиви таких переслідувань та перспективи звільнення політв'язнів говоримо сьогодні. З нами на зв'язку Гаяна Юксель, член Меджлісу кримськотатарського народу. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і спочатку хотілося б почути і вашу оцінку цим вирокам, і наскільки ви очікували їх саме такими? Ну, ви знаєте, загальна ситуація полягає в тому, що всі ці вироки, не тільки третьої групи, але всі вироки, які виносяться так званими судами Криму, є незаконними. Особливо, якщо розглядати так звану справу Хізбут Тахрір та причетність, нібито причетність кримських татар до терористичної діяльності. Я хочу звернути увагу на те, що за всі роки, з моменту повернення кримських татар з місць депортації на історичну батьківщину, в Криму не було зареєстровано жодного терористичного випадку і загалом жодного прикладу такої терористичної відкритої діяльності. Тому всі ті звинувачення, які зараз є, вироки, вони є незаконними. Ми розуміємо, як робляться ці карні справи, як вони будуються. Зараз ви сказали те, що ось, наприклад, ця карна справа, вона була закрита за свідченнями якихось 2 свідків, які нібито були присутні при незаконних діях. Але загалом все це робиться з порушенням і з недотриманням прав та свобод людини. На жаль, перспектива дуже така сумна зараз. І ви знаєте, от останнім часом все те, що відбувається в Криму, тиск йде не тільки на фігурантів карних справ, але й на людей, на пересічних громадян, які просто приходять підтримувати їх, які встають поруч, які не залишають один на один з цією бідою. Тиск йде і на них. І от зараз ця ситуація, вона отримала таку символічну, прикру назву «Кримсько-татарський конвеєр». Це дійсно конвеєр тиску, репресій, політичного такого свавілля проти представників корінного народу. Тому що ми знаємо, що виносяться не тільки вироки для тих, хто затриманий, а затримано багато. Загалом за 8 років окупації було затримано, перебуває в неволі майже 250 людей. З них 150 представників кримсько-татарського народу. І тиск йде не тільки по відношенню до них, а й по відношенню до пересічних громадян. За останні 2 місяці 3 масові облави на людей, які приходять до суду. Перша відбулася 4 вересня. Які відбувалися сьогодні, обов'язково ще поговоримо. Зараз хочемо долучити до обговорення адвоката Едема Семедляєва. Добрий вечір. Добрий вечір. Чуєте нас, пане Деме?
Зараз спробуємо відновити зв'язок. Хочемо спитати юридичну його оцінку цієї справи. Добрий вечір. Да. Пане Деме, якщо говорити з юридичної точки зору, як ви оцінюєте сьогоднішні вироки? Ну, конечно же, ни ребята, ни сторона защиты не согласны с таким приговором. Обязательно ребята и защита будет обжаловать. Позиция ребят такова, что на скамье подсудимых должны находиться те, кто расследовал и это преступление, так как ребята не планировали и не занимались никаким насильственным захватом власти. А те, кто расследовал, в свое время предали присягу и участвовали в захвате Крыма. Як ви гадаєте, що є найпоказовішим і під час вироку, і в цілому в цій справі? Алло, повторите, пожалуйста. Як ви вважаєте, що було найпоказовішим і під час розгляду, і в самій справі? Ну, конечно же, самое главное, что это дело было основано на показаниях двух скрытых свидетелей. Кто эти люди, являются ли они зависимы от сотрудников ФСБ, мы не знаем. Также это дело базировалось на подкинутых книгах. И, конечно же, это аудиозапись встречи, собраний мечети, где люди обсуждали просто исламские темы. Вот на этом и строилось все как бы обвинение. И на основании таких доказательств людям дали такі огромні сроки. Зараз якими будуть подальші кроки захисту? Сторона защиты будет обжаловать данный приговор на национальном уровне. И, конечно же, идет подготовка для подачи жалоб в международные инстанции. Зараз можна говорити про якісь терміни цього оскарження? Термины. Защита должна в течение 10 суток подать апелляционную жалобу. Как быстро рассмотрят апелляционную жалобу, к сожалению, это зависит не от нас. Из практики это от полугода до года. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був адвокат Дем Семедляєв. Повертаємося до розмови з Гаяною Юксель. Пані Ген, чуєте нас? Так. І якщо продовжуєте про цю справу, саме про фігурантів, так, я вже згадувала про те, що 3 людей є фактично представниками однієї родини. Це є, на вашу думку, збігом, чи, можливо, це не просто так обрані ці 3 людей? Ну, ви знаєте, там дуже складно зрозуміти логіку окупаційної влади, яким чином вони визнають цих людей терористами і тими, хто несе загрозу суспільству. Наскільки ми знаємо, працюють так звані правоохоронні органи, вони визнають цих людей і по відношенню до них відкривають чи не відкривають карні справи. От яким чином це працює, зрозуміти дуже складно, але ми розуміємо те, що потрапляють до цього кола люди, які не є виновними. Вони не мають жодної такої провини для того, щоб їх засуджувати, тим паче їх засуджувати на такі жахливі терміни. І іноді були, до речі, приклади, були випадки, коли потрапляли до цієї справи, були затримані люди, які не мали жодного відношення до цього кола, до цього, скажімо так, середовища. Але загалом справа полягає, ви знаєте, зараз я слухала і Дема Семедляєва, до речі, величезна повага до них, величезна шана до адвокатів, які зараз працюють в Криму, і ім'я Вамілєва, і Лілія Геміджі, і
і Дим Сміндляєв, і Еміль Курбідінов та інші адвокати, які захищають зараз цих людей. Але ви ж розумієте, що справа полягає в тому, що вирок або ітог, він не залежить від їх діяльності. Вироки суто політичні. І навіть якщо будуть дотримані всі норми, всі необхідні вимоги для проведення таких справ, вирок буде таким, який вирішить влада, політична влада. А влада говорить, що це терористи, давайте їх засуджувати на такі величезні терміни. Це один з інструментів, всі це розуміють, залякування, інструментів тиску. І робота ця, на жаль, от на цьому етапі, вже 8-й рік окупації, вона не припинена, а тільки набирає обороти. І я ще хочу звернути увагу, я почала про це говорити, те, що тиснуть зараз і на людей, які просто приходять до суду. За 2 останніх місяці 3 облави на людей, які просто приходили до суду для того, щоб підтримати своїх братів, своїх І так, якраз хотілося додати інформацію про ті затримання, які були сьогодні в окупованому Криму. Силовики затримали 30 активістів та 2 громадянських журналістів, які зібралися біля суду на оголошення вироку фігурантам 3-ї Бахчисарайської групи справи Хізбут Тахрір. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Люди стояли в масках з дотриманням соціальної дистанції. Під час спроби пройти в будівлю суду поліція оточила установу і стала перешкоджати у цьому. Незважаючи на відкритість процесу, нікого, крім адвокатів, не пропустили навіть на територію внутрішнього двору. Після цього активісти вишикувалися через дорогу за 100 метрів навпроти будівлі суду, одягнувши білі накидки з фотографіями підсудних і написами: 16 років – за що? 20 років – за що? Через декілька хвилин до будівлі суду припаркувався автобус, в який стали завантажувати кримських татар з плакатами на підтримку політв'язнів. До 15 кримських татар, яких незаконно утримують у Київському відділку окупаційної поліції, не допустили адвоката Рустема Камілєва через відсутність нього посвідчення. Про це новинам на Суспільному розповів сам адвокат. За його словами, незаконно затриманим кримчанам загрожує 40 годин обов'язкових робіт або штраф у розмірі від 10 до 20 тисяч рублів. Це приблизно від 3,5 до 7,5 тисяч гривень. Також співробітники окупаційної поліції повідомили адвокату, що всіх затриманих сьогодні відпустять. Дело в том, что сейчас у меня переходный период, то есть у меня справка о том, что я являюсь адвокатом, удостоверяю личность паспортом своим. При этом я, естественно, сказал о том, чтобы тех ребят, которые находятся в здании, я говорю, не оказывайте на них психологическое давление, соответственно. Также они довели, что будут составлять протоколы административные по статье 20.2, часть 5. Это участие в несанкционированном митинге, собрании, шествии, в общем, вот такое. Ну, в связи с тем, что у них были накидки. Станом на зараз Кримська Солідарність повідомляє, що 15 людей відпустили, а 15 все ще залишаються у відділку. Пані Гаяно, от продовжуючи якраз цю тему, ви саме згадали про те, що це не вперше, коли людей, які просто прийшли підтримати і прийшли саме до будівлі суду, так само затримують. Ми знаємо про те, що і повідомляли, і розмовляли про попередні справи, які були. Там були штрафи. Для чого це робиться? Ну, це робляться для того, щоб залякати людей, щоб зробити так, щоб ніхто не приходив, не цікавився, не надавав допомогу, для того, щоб не було жодного руху, жодного такого спротиву, в тому числі інформаційного спротиву. Ми ж бачимо, ви знаєте, от я достатньо довго спостерігаю за Кримською Солідарністю, за громадянським рухом. Кримська Солідарність, вона дійсно пройшла таку певну еволюцію, тому що якщо порівнювати те, як вони працюють зараз, як вони володіють інформацією, яку вони надають допомогу, як вони організовують свою роботу, і порівнювати це з першими етапами, першими кроками їх роботи, то можна говорити про таку певну еволюцію. В перші часи ми пам'ятаємо, що інформація була дуже безсистемною, там були якісь моменти, на які необхідно
було звертати увагу, отримувати ще додаткову інформацію. А зараз це такий достатньо сильний рух. Вони вже вони не тільки проводять акції, не тільки проводять зустрічі, вони достатньо професійно і оперативно надають інформацію, працює сайт. Подивіться, як ведуть себе люди, які приходять до суду. До них звертається представник так званої поліції і вимагає від них паспорт. Вони говорять, з яких підстав, чому ви вимагаєте від мене паспорт, хто ви, представтеся. Тобто є така певна юридична і громадянська грамотність у цих людей. От для того, щоб все це зруйнувати, щоб нікого не було, щоб всі мовчали і просто погоджувалися з тією політикою, яка зараз спостерігається на території окупованого півострова, робляться ось такі справи. Наскільки я знаю, штрафи до 30 тисяч рублей на території Криму. Це достатньо така суттєва і велика сума, тому що заробітна плата на території Криму, вона може складати суми гораздо менше, ніж 30 тисяч рублів. Бо для того, щоб людей залякати, щоб вони не приходили, використовують ось такі засоби тиску, впливу і спроби зламати цей рух і зламати людей. Але з того, що люди продовжують виходити, все-таки можна сказати, що не вдається таким чином зламати рух. Знаєте, от, на жаль, знову ж таки, я б дуже хотіла сказати, що наш народ, він народ-борець. Ми протягом ХХ століття боролися і до депортації, і після депортації, поверталися до Криму, боролися, зараз в умовах окупації боремося. Наш народ не зламати. Просто дуже хотілося б, щоб вже залишили в спокій народ і надали йому можливість просто будувати своє майбутнє, ростити дітей, займатися своїми справами. Але ось такі історичні випробування, вони постійно виникають. Спочатку ХХ століття, колективізація, тоталітарний режим, потім депортація, потім величезний рух, в якому брав участь увесь народ за повернення до Криму. Процес повернення, який почався наприкінці 80-х років, на початку 90-х. Це ж все було дуже складно. Люди поверталися по великому рахунку на таку голу землю і з нуля будували все. І домівки, і кар'єри, і дітей піднімали. От нібито встали на ноги, і зараз знову окупація. Тобто ми привикли до таких випробувань, але я ще раз хочу сказати, що дуже хотілося б ці рух не зламати, людей не зламати. Будуть штрафи, будуть ще інші штрафи, але все одно будуть виходити. Всіх вони не пересаджають. Але дуже хотілося б, щоб це закінчилося, щоб Крим був вільним і людей залишили в спокій для того, щоб вони могли просто займатися собою, своїми родинами і своїм майбутнім. Сподіваємось, що це станеться. І хотілося окремо проговорити про реакцію, яка має бути і на затримання, і на вироки. На початку ефіру ми почули Людмилу Денісову, а також через незаконні вироки фігурантам 3-ї Бахчисарайської групи Хізбут-Тахрір у прокуратурі Автономної Республіки Крим відкрили кримінальні провадження. Про це у коментарі Суспільному розповіла представниця прес-центру прокуратури Яна Наулік. За частиною 1 статті 146 та частиною 2 статті 146 – це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Та частиною 2 статті 162 – це порушення недоторканності житла. Також наразі повідомлено про підозру старшому слідчому незаконно створеного слідчого відділу управління ФСБ Росії по Республіці Крим та міста Севастополя. Збираються докази причетності також інших працівників окупаційних правоохоронних органів до незаконних переслідувань громадян України в Криму. І от є реакція прокуратури, є реакція Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової. В сюжеті ми почули від генконсула про те, що очікується реакція і МЗС. Чи цього достатньо, такої реакції? Тут дуже складна ситуація, тому що достатньо дій буде, коли люди будуть на свободі, коли закінчиться увесь цей жах і по великому рахунку закінчиться окупація. Зрозуміло, що зараз ця реакція, вона дуже важлива. Я, до речі, хочу сказати, що от зараз переглядаю заяву правозахисних організацій, вона дуже така чітка, дуже гарно написана. Вони звертаються і до представників міжнародних організацій, і країн
країн-партнерів і до українського уряду та влади звертаються до Кримської платформи і говорять про те, що необхідні більш рішучі дії. І ви знаєте, що зараз обговорюється така ідея або ініціатива стосовно того, щоб Кримська платформа, яка безпосередньо сфокусована на проблемі Криму, вона була перенесена в ООН. І щоб в ООН такий формат, як Кримська платформа, існував, і вже питання Криму, порушення прав та свобод людини, ситуація в тимчасово окупованому Криму розглядалося на рівні ООН, де представлені майже всі країни світу. Але зрозуміло, що ми всі чекаємо на більш рішучі дії і на те, щоб зробити все для припинення ось цього свавілля. Один з шляхів, про які говорять, які є можливі, це обмін. Але ми бачимо, що Російська Федерація в жодному випадку не хоче говорити про обмін людей, яких вони вважають нібито терористами, а серед них більшу частку складають саме представники корінного кримсько-татарського народу. В будь-якому випадку ця робота буде продовжена, інформація буде збиратися, систематизуватися, і в подальшому вона буде використовуватися для захисту прав людини і для того, щоб ось це свавілля, ось така от жахлива ситуація була припинена. А більш рішучі дії – це обмін, чи є ще якісь варіанти, які можна було б зараз вже зробити? Ну, ви знаєте, я тут висловлю свою думку. Я не держслужбовець і не людина, яка має відношення, скажімо так, до громадського руху, тому що не є представником громадських організацій. Я представляю представницький орган корінного народу кримських татар. Ми дійсно в Меджлісі вважаємо, що дії України і дії партнерів, міжнародних партнерів України, вони безпосередньо мають бути пов'язані з ситуацією, з правами людей на території півострову. От складається така от ситуація, да? Посилюється тиск. Необхідна реакція на міжнародному рівні, в тому числі не тільки від України, а від її партнерів, які говорять про те, що вони підтримують Україну, про те, що необхідне дотримання територіальної цілісності. Ми завжди говорили про те, що ситуація в Криму, захист людей в Криму, він має бути пов'язаний з такими рычагами тиску на країну-агресора. І, до речі, коли відбулася ситуація з Наріманом Джеляловим і братцями Ахтемовими, ми зверталися до країн, які були представлені на Кримській платформі, з закликом провести консультації в будь-якому форматі, в онлайн, в офлайн, за участю дипломатичних представниць або спеціальних представників, для того, щоб проговорити перспективи діяльності. Тому що ми розуміємо, що цей тиск, це репресії, він не буде припинений зараз, він буде продовжуватися. От якою має бути реакція? Що ми можемо зробити? Які можуть бути наші речаги тиску? Ми говорили, наприклад, про економічні речаги тиску, про те, що необхідно відмовлятися від товарів країни-агресора. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо окремо поговорити і про перспективи діяльності, і про ті важелі тиску, які Україна може мати разом зі своїми партнерами. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку була Гаяна Юксері, член Меджлісу кримсько-татарського народу. І говорили ми сьогодні про незаконні вироки фігурантам справи так званої третьої бахчисарайської групи Хізбут-Тахрір та справжні мотиви таких переслідувань. Передивитися цей та інші ефіри ви можете на нашому сайті Суспільне Крим та на нашому ютуб-каналі. Далі дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.